Мої вітання. В ефірі програма «Слово депутату». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії – народний депутат України Андрій Іллєнко. Я вас вітаю. Вітаю вас. Андрій, ну, логічне запитання. Мета вашого візиту – де були, де плануєте бути? Сьогодні я відвідую Миколаївську область робочим візитом. Вчора я був в Херсонській області. І, власне, зараз постійно їжджу по різним областям нашої держави, проводжу зустрічі з людьми, спілкуюся. Для мене це, звичайно, і елемент моєї повсякденної роботи, тому що я на сьогоднішній день, як народний депутат від нашої партії, прикріплений за цілим рядом областей. Але так само, звичайно, це пов'язано із тими подіями, які сьогодні відбуваються в нашій державі, і виборчою кампанією, і взагалі такою доволі напруженою політичною ситуацією. Зараз, звичайно, треба підтримати наші осередки партійні, які працюють, зокрема, і на півдні України. Власне, саме це і є метою моєго візиту, спілкування з людьми і продовження нашої політичної роботи. Ви, напевно, не вперше на Миколаївщині? Звичайно, не вперше. Чи є якісь зміни у ставленні взагалі людей до візитів народних депутатів, безпосередньо до представників вашої політичної сили? Тому що, знову ж таки, ви щойно згадали про непрості часи, можна так сказати, для свободи. Ну, звичайно, є сьогодні суттєва зміна ситуації, тому що, ви знаєте, так чи інакше, але сьогодні свобода опинилася в центрі уваги, тому що саме представники нашої політичної сили сьогодні масово перебувають під арештами, домашніми арештами, обшуками, затриманнями, допитами постійними, і ми це вважаємо нічим іншим, як проявом політичного тиску, політичних репресій проти нашої політичної сили, саме за нашу принциповість, саме за те, що ми не погоджуємося сьогодні замовчувати ті питання, які турбують людей, саме за нашу принциповість в парламенті і поза ним. І, звичайно, люди сьогодні дуже мають багато запитань до нас, вони цікавляться нашою позицією, вони хочуть отримати від перших вуст інформацію, звичайно, цікавість зросла. Якщо говорити про ставлення, то воно завжди було абсолютно нормальним, тому що наші осередки, які існують, зокрема, і в південних областях, зокрема, на Миколаївщині, вони тут існують багато років, це все люди місцеві, це не є якісь там привезені звідкись чи десантовані сюди. Це люди, які тут живуть, народилися, працюють і щодня спілкуються з людьми, і вони, власне, є обличчям свободи, зокрема, і тут. Тому моя мета – це, перш за все, як народний депутат, я маю спілкуватися з виборцями, з людьми, з громадянами. Я взагалі мажоритарщик, і я знаю, що це таке, тому що два рази перемагав на мажоритарному окрузі в місті Києві, на одному і тому самому окрузі, і завжди акцент робив на живому спілкуванні з людьми. І зараз це постійно роблю, спілкуюся з людьми, працюю з людьми на своєму окрузі. Але так само, оскільки я все-таки представляю не тільки свій округ, а й народний депутат повинен представляти інтереси всіх людей, які живуть в Україні, то, звичайно, я спілкуюся не тільки в Києві, а й по всій Україні. І хочу вам сказати, що, якби, можливо, це для когось було б певним здивуванням, але 90% тих проблем і тих питань, які люди задають, що у Львові, що в Дніпропетровську, що в Миколаєві, що в Чернігові, що в Києві, що в Харкові, вони всі однакові. Тобто людей сьогодні турбує питання тарифів, це питання, яке вибиває з колії, тому що люди просто не здатні платити їх, люди не розуміють, як вони формуються, люди на сьогоднішній день у відчаї, тому що вони бачать, що їх по суті кинули на призволяще і ніхто не збирається допомогти їм в цій ситуації. Люди бачать, звичайно, колосальний ріст цін, інфляцію і, на жаль, сьогодні дуже багато людей опинилося не просто за межею бідності, а за межею, ну, скажімо так, фізичного існування, тобто їм просто не вистачає купити собі поїсти за що. Це, звичайно, питання, які не можуть не турбувати, і, зокрема, мені як депутату постійно це говорять. Так само це питання в відношенні сходу України, відношенні військового конфлікту, російської агресії. І особливо зараз людей турбує, і люди не розуміють, що ж насправді відбувається, про що насправді влада українська домовляється, де межа оцих домовленостей, про що ці домовленості, що це за зміни до Конституції в зв'язку з цим всім, як вони будуть далі впроваджуватися.
І, звичайно, багато інших питань, всі я зараз не перерахую, бо це треба витратити мінімум годину часу. До речі, часу. У вас є власне розуміння, точне уявлення про те, що це за зміни і чи це просто буквоїдство, кажуть, що там немає особливого статусу, а є особливі якісь умови, чи там дійсно щось подібне виписано. Є у вас такі? Ну, дуже просто все, насправді, не треба далеко ходити, треба просто взяти, почитати документи. А документи дуже прості, це перші і другі Мінські домовленості. Це не є офіційний документ, його не підписувала українська офіційна, власне, це не є міжнародний договір, це є певна ніби як домовленість, на яку сьогодні влада українська постійно наголошує, що це єдина можливість і треба цих домовленостей триматися. От треба починати ці домовленості, треба почитати закон України, прийнятий в вересні минулого року, про особливий порядок здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Луганської і Донецької області. І треба прочитати, власне, текст змін до Конституції, який сьогодні пропонується, який сьогодні готується до другого читання. Все. Оце треба зрозуміти. Тепер я коротко скажу, в чому суть. А суть в тому, що на сьогоднішній день в тому законі, на який вводиться посилання в Конституції, визначено, що на цих територіях, які я особисто вважаю, і в парламент навіть їх визнав окупованими Російською Федерацією, вводиться особливий порядок місцевого самоврядування, який передбачає, що вони формують самі собі суди, самі собі формують прокуратуру, що вони формують народну міліцію, тобто якісь воєнізовані озброєні загони, які ніяким чином не підпорядковуються центральній владі. Тобто, по суті, це ті самі бойовики, вони себе таким чином легалізовують. Плюс і найголовніше, за це все має платити український бюджет. Тобто, це все фінансується з українського бюджету. А тепер розберемося з питанням виборів на окупованих територіях. Я взагалі не уявляю собі, як можуть відбуватися вибори на окупованій території. Це нонсенс. Як можуть відбуватися виборами під дулами автоматів окупаційної армії і незаконних збройних формувань. Нам влада сьогодні каже, що, мовляв, ці вибори відбудуть, їх Україна визнає тільки тоді, коли звідти виведуть російські війська. Але ми зразу читаємо заяву президента Франції Оланда, який після перемовин в Парижі заявляє абсолютно інше, що ні, вибори відбудуться вже зараз, а війська будуть відведені колись там потім. Ну, тобто, виходить, десь нас водять в оман. Так само це питання амністії. Читаємо заяви нинішніх можновладців, які кажуть, що амністія не буде стосуватися всіх, амністія не може стосуватися тих, хто вчинив важкі злочини і так далі. Читаємо Мінські угоди, на які влада посилається як на основоположний, скажімо, фундамент всіх подальших дій. І там написано чітко, амністія, немає ніяких обмежень. Тобто вона стосується всіх, хто брав участь в подіях, як там написано, в Донецькій, Луганській області. Тобто ніяких там виключень, ніяких там уточнень, обмежень немає. Тобто тут насправді мова йде про те, що Путін, коли розпочав війну в Україні, його основна задача була це представити все так, нібито в Україні йде громадянська війна, а не власне, це пряма російська військова агресія. Ми всі розуміємо, що це ніяка не громадянська війна, бо якби не російська регулярна армія, якби не російські гроші, російські бойовики, російська підтримка, то не було б цієї всієї історії. Але Путіну треба нав'язати світу зовсім іншу точку зору. І, відповідно, приймаючи оці умови, що, мовляв, нам треба давати якийсь особливий статус, нам треба визначати там якісь вибори і так далі, ми тим самим, по суті, граємо на його руку. Тобто, фактично, його теорія оця брехлива, вона починає не ставати не просто теорією, а вона починає діяти, і ми починаємо грати за цими правилами. Тому «Свобода» з самого початку була категорично проти і Мінських угод, і, відповідно, цих змін до Конституції. Повертаючись до діяльності все ж таки вашої партії більше, у вас багато сьогодні депутатів у місцевих радах? Достатньо багато. У 2010 році були вибори останні місцеві по всій Україні, і достатньо багато у нас є депутатів. Звичайно, в більшості більше вони представлені Західна і Центральна Україна. Але я вам хочу сказати, що з тих пір географія підтримки «Свободи», ну, вона суттєво змінилася. І саме у нас відбулося певне вирівняння. Тобто, вже сказати, що «Свобода» – це є регіональна партія західноукраїнська, це просто неможливо, тому що є результати виборів по всій Україні, які говорять, що у нас більш-менш рівні результати по всій Україні. Я думаю, що ці вибори, які будуть зараз місцеві, вони це остаточно закріплять. Тобто, ми переходимо в ситуацію, коли, ну, звичайно, я розумію, що все одно буде відрізнятися регіон від регіону, це об'єктивно, і так було завжди і в усіх партіях. Є певні регіони, де більша підтримка, є де менша, але все-таки такого якогось перекосу вже давно немає, і це буде більш-менш рівний результат по всій Україні.
Ви сказали на початку нашої розмови, що те, що відбувається сьогодні з вашими однопартійцями, це тиск за принциповість, за діяльність, але це тиск з боку тих, разом із ким ви буквально рік-два-три тому разом вели політичну боротьбу. Як так сталося? Так, ви праві. Ми були разом на Майдані. Були разом не тому, що нам так подобалося там Яценюк чи Кличко, чи ще хтось з нинішньої влади і з тодішньої опозиції. По-перше, їх теж обрали люди. На той час було три фракції в парламенті опозиційних: «Свобода», «Батьківщина», на чолі тоді з Яценюком, і «Удар». І не ми ж їх за руку туди привели, за них проголосували виборці, і відповідно проголосували би за інших, були б інші. А так були на той момент ті, це по-перше. Тобто не ми їх вибирали. По-друге, ми дійсно були проти Януковича, тільки трошки з різною мотивацією. Ми були проти Януковича і за те, щоб змінити країну, бо ми розуміли, що Янукович – це людина, яка знищить Україну, і нам треба змінювати ситуацію в країні. А для них просто треба було, щоб на місці Януковича опинились вони. Ну от, власне, так і сталося. А от що потім почалося? А потім почалося, що нам під час Майдану ми чули від цих людей абсолютно правильні речі, вони все говорили правильно. Потім вони почали робити навпаки. І от тут виходить момент. Ви могли би зараз дорікнути мені, якби «Свобода» мовчала сьогодні, якби «Свобода» разом з ними би далі би робила то ж саме, що вони зараз роблять, мовчала, покривала би це все, то тоді ваше зауваження було б абсолютно справедливим. Але оскільки ми сьогодні не тільки не мовчимо, а активно займаємо свою позицію на захист національних інтересів, то відповідно тому і проти нас відбуваються репресії, бо якби ми мовчали би, ніхто б нас не чіпав. І відповідно ми сьогодні активно діємо. Тому до нас тут питань бути не може. Якщо ми були на Майдані, ми були на Майдані не заради там Яценюка, чи Кличка, чи Порошенка, чи будь-кого іншого, там Турчинова, чи я не знаю, а ми були за те, щоб захистити Україну. І ми це і робили. І, до речі, «Свобода» дуже велику ціну заплатила заради перемоги Майдану і заради потім, скажімо, захисту нашої територіальної цілісності, бо «Свобода» дуже багато своїх партійців відправила на фронт, які самі пішли на фронт або були мобілізовані. У нас більше тисячі людей або були вже на фронті, або зараз там знаходяться. Багато людей загинуло, багато втратило здоров'я, і для нас це не порожні слова, це те, за що ми боремося. І ми не хочемо, щоб та кров, яка пролилася, вона була даремною. Ви вже висловили чимало претензій до сьогоднішньої влади з приводу ситуації на Сході та начебто спроб її владнати, вирішити, розв'язати цю проблему. А щодо внутрішньої політики взагалі? Ну, ви знаєте, давайте візьмемо дуже прості деякі речі. От ви розумієте, нинішній владі багато що би пробачили сьогодні. Наприклад, пробачили би відсутність реформ, пробачили би важку економічну ситуацію. Багато що пробачили, якби бачили, наприклад, те, що можна робити вже зараз, не пояснюючи тим, що ой, ми не можемо цього зробити, бо війна, ми не можемо зробити, бо складна економічна ситуація, грошей нема і так далі. А от що заважає, наприклад, було за ці півтора роки, приміром, реально провести реформу судової системи, змінити суддів, корпус суддів, змінити судову систему? Що заважало змінити прокуратуру? Що заважало реально провести реформу в МВС, не тільки патрульної служби, а загалом всієї системи МВС? Що заважало притягнути до відповідальності хоч когось з бандитів, злочинців режиму Януковича? Що заважає сьогодні хоча б когось притягнути до реальної відповідальності з нинішніх топ-корупціонерів, які сидять, займаються корупцією, і всі це прекрасно знають, і вже навіть європейські партнери кричать, що дуже цікава ситуація. Коли Європа каже нинішній владі, приймайте зміну до Конституції, то вона каже, ой, ну як же ж ми можемо не прийняти, це ж Європа просить, наші партнери, якщо ми їх не будемо слухати, нас тоді взагалі Росія затопчить і так далі. То тут виходить так. А якщо питання стоїть, наприклад, коли Європа каже, посадіть хоч когось з корупціонерів, то тут виявляється, вже ніхто Європу не слухає. І от навіть там швейцарська прокуратура відкриває кримінальні справи по хабарництву в Україні, а українська прокуратура і інші силові структури чомусь цього не поспішають робити. Тобто владі би пробачили би сьогодні багато речей, якби бачили, що є потяг до якоїсь справедливості, до наведення порядку, до одних правил для всіх, то, що обіцялося, посадити своїх друзів і так далі. Чомусь друзі сьогодні не сидять. Ну, сидять свободівці, там, сидять люди, там, добровольці.
сидять люди, які своєю кров'ю доводили свій патріотизм. А ті люди, які сьогодні на волі, вони сьогодні в парламенті, прекрасно себе почуває опозиційний блок, прекрасно себе почувають сьогодні екс-партія регіонів, яка поділилася на цілий ряд нових проєктів, які зараз іде на вибори, і влада не перешкоджає цьому. Тобто отут є корінь питання, що внутрішня політика, дуже багато питань можна зробити попри війну. Навпаки, можна отримати, війна дає привід для більш рішучих дій. Пояснення навіть для суспільства, що да, ми інколи там будемо навіть робити з перехльостом, але пойміть нас, тому що сьогодні наші хлопці гинуть, а тут, наприклад, хтось краде з бюджету. І його треба карати навіть суворіше, ніж в мирний час. Але цього не відбувається. Ви кажете, владі би пробачили, а хіба не пробачають щодня, чи сподіваються громадяни? Ми побачимо зараз по результатам виборів. Тому що ви ж розумієте, ці вибори з одного боку, це, звичайно, вибори місцеві, і всі розуміють. Мені, наприклад, смішно читати там бігборди деяких партій, коли вони пишуть там про речі, які ніякого відношення не мають до місцевих рад. Там, не буде місцева рада вирішувати питання контрактної армії, не буде місцева рада питання про імпічмент президента приймати там і ще щось таке. Це питання Верховної Ради. Це правильні питання, давайте їх вирішувати в Верховній Раді, а не в місцевій раді. Це просто введення в оману виборців. Але з іншого боку, давайте теж говорити відверто, що люди ще таки на цих виборах будуть не тільки голосувати за місцеву проблематику, хоча очевидно, що без сумніву це буде, але будуть так само голосувати, даючи загалом оцінку тому, що відбувається в країні, політичну оцінку. І тому, до речі, партії переважно використовують риторику таку зовсім не місцевого рівня, а саме таку загальноукраїнську, загальнополітичну порядок денний вводить. І тому от на цих виборах ми побачимо, яка буде реакція людей, і це буде дуже хороший сигнал, і всі будуть розуміти, власне, які приблизно є вже тоді політичні орієнтири на найближчий час. Залишається приблизно 3 хвилини. Я думаю, що і глядачам нашим буде цікаво почути, якщо ви не вперше на Миколаївщині, буваєте і в інших регіонах, близьких, сусідніх до нас, як ви вважаєте, чого не вистачає для розвитку нашої області, сусідніх регіонів, вони подібні в транспортному, мають певні суднобудівні якісь традиції, все ще можливості. На вашу думку, якщо говорити про регіональний розвиток, чого не вистачає? Ви знаєте, я переконаний, що області, південні українські області, якщо ми беремо Миколаїв, Херсон, Одеса, це насправді колосальний потенціал, по-перше, транспортний, логістичний, тому що це вихід до моря, це фактично основні всі перевезення зараз по морю відбуваються. По-друге, це неймовірний туристичний потенціал, тому що сьогодні в зв'язку з ситуацією з окупацією Криму, фактично ці регіони беруть на себе основний туристичний потік, чи мали би взяти його. І відповідно, насправді, я не думаю, що тут потрібно якусь шукати там суперстратегію і так далі. Просто треба трошки більше дати можливість повноважень громадам самим вирішувати свої місцеві питання. І це має бути не так, як зараз це пропонується, а навпаки, ще більше централізувати, поставити префектів, дати можливість там розпускати ради. Це про децентралізацію? Да, має бути реально більше повноважень для громад і має бути менше втручання в розвиток, менше того, щоб менше бюрократизації, відповідно менше корупції. І тоді не тільки ці південні області, а й вся Україна почне розвиватися трошки по-іншому. І ми це вже можемо відчувати, якщо ми хоча б зменшуємо хоч трошки там податковий тиск, бюрократичний тиск, вплив чиновників на кожен там дрібне питання, збільшення впливу громади. Я думаю, що тут, в принципі, ці південні області, ви знаєте, я можу там боятися за деякі інші регіони України, де дійсно важка ситуація, там промисловості майже не лишилося, там немає туристичного потенціалу, там немає транспортного потенціалу. Ці області, от три південні, тут все є. І промисловість тут залишилася, і потенціал тут величезний, і море є, і все, що треба є. Тут просто дати можливість трошки вільного повітря, трошки кисню, і воно само буде працювати. Дякую вам за цю відповідь. І, в принципі, дещо з того, що ви перерахували, залежить від народних депутатів. Абсолютно, не дещо, а все. Тільки не від кожного окремо, а від більшості, які приймають рішення. Я вам дякую за бесіду. Нашим гостем був Андрій Іллєнко, народний депутат України. Побачимось в ефірі. Дякую вам.